О 9 ранку на подвір'ї Свято-Георгіївського храму розпочалося богослужіння із нагоди вшанування пам'яті українських козаків і селян, героїв битви під Берестечком. Богослужіння очолив блаженніший митрополит Київської і всієї України Єпіфаній. Після завершення панахіди відбулася урочиста хода та покладання квітів до пам'ятника героям Берестецької битви. Цього року, окрім річниці битви, згадують ще одну. 30 років тому на цьому місці вперше на Рівненщині підняли синьо-жовтий прапор. 75-річний рівнянин Роман Омельчук був учасником тих подій. Розповідає, що за радянської влади зробити це було непросто. Я горжусь тим, що я серед тих перших хоробрих, які підняли прапор національно-визвольної боротьби проти цієї страшної тоталітарної системи. А було це зовсім непросто, як скажемо так, в ті часи, бо кожен із цих людей, крім всього іншого, ризикував роботою, там, зарплатою, здоров'ям, а навіть і життям. Серед нас були, ну, крім місцевих знаменитостей, я горжусь тим, що серед нас були такі герої України, як В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, брати Горині і інші. Ми з сім'єю, з ночівлею, ночуємо на острові, це вже традиція. Це родина Ксьонзиків. На Берестечко вони приїхали із Львівщини, з міста Броди. Приїздять вже вп'яте і завжди беруть з собою дітей. Треба привчати самого дитинства до цього. Показувати справжню нашу історію і культуру. Учасники різних козацьких організацій розповідали і показували, як козаки воювали, яку мали зброю, стріляли із гармат. Я їх приймаю в один і в другу сторону приймаю. І круговими рухами відганяю. Відганяю, і не може ніхто до мене підійти, бачите? Приїжджаємо кожен рік для того, щоб віддати шану загиблим своїм предкам, які поклали своє життя з однією надією, що колись, через 100, через 300 років, згадають їхню славну боротьбу за волю, за незалежність своєї держави. А ще кожен курінь частував гостей кулішем, приготовленим за козацькими рецептами. Кошовар Василь Радивонюк готує куліш, який козаки варили у походах. Похідний, який козаки завжди могли собі зварити, бо там все дуже просто. Сало, вода, пшено. А додається все останнє, що є, щоб була ситніша, а в полі вибирати не доводилось, що з чого було, з того варили. А це найпростіше. Під сідлом сало, за плечима пшено. Руслан Савуляк, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне.